знаю, в чому я нагрішив, але Бог мене покарав, і я тепер не в своєму тілі. Всі ми самокритичні. І хотіли б тіла іншого, ближнього свого, машину ближнього і жінку. І це є гріх. Чекайся ти в гріхах своїх. Кажи, каюсь, дурню. А каюсь. Кинь в скриньку гроші. Це було не обов'язково. Спитай про переселення душ. Вибачте, я все ж таки хотів запитати, ну чи існує в релігії таке поняття, як переселення душ? Душа вічна. Якщо душа не на своєму місці, то вона ближче до Бога. В сенсі до Бога? Мені 45. Я тільки іпотеку виплатив. То покемонів у церквах збирають, то тіктоки. А зараз що, пранки з собаками знімаєте? Ого-го-го-го. Тепер ще й церква від нас відвернулася. Слухай, що церква не допомогла? Може піти геть в інший бік? Куди? До язичників. В наукову бібліотеку. Пошукати літературу про переселення душ. Вставай, ми на роботу запізнимось. А в обід заїдемо в бібліотеку. Це ти запізнюєшся, а я в комі. Забув? А я не забув. Знаєш чого? Бо я, бляха, собака. Не сумуй, он краще телек подивись. Ты пока все живы? Нет, нет! Давай так, я прыгну, ты увидишь, что это не страшно, и за мной. Готово? Я прыгаю. Раз, два. Вона літати боїться? Вона якось на табурет залізла, так я її потім відпоїв чаєм з ромашкою і м'якою. Слава, чуєш? В тебе бухло є? Що, вже сниться, як віку на ньому катаєш? Тут аби на колесо хватило. Я не хрілі збираюсь купувати, подарунок для Віки. Політ на повітряні кулі. Вона боїться висоти і допоможе їй подолати цей страх. Це дуже небезпечно, коли влюблений і дурний об'єднуються в одній людині. За крайній тиждень було потеряно 3 собаки, 2 кота, вкрали одну машину. І якби не драка бомжів, ми б взагалі нічого не порішали, а тільки приймали б заяви. Появились фальшивомонетники. Що, цікаво, останній раз ця зараза з'являлась в нашому місті 20 років назад. Тут на тобі і знову. Я не розумію, а що такого веселого в драті бездомних за фальшиву купюру? Що? Я просто уявив, як приємно буде покарати злочинців цих, через яких побились нещасниці бездомні. Не хіба собі, ну це рвіння. Беріть приклад. Тоді допоможеш Денису у справі фальшивомонетників. Аркадій Петрович, мені б курочка б дуже допоміг.
якби він просто не заважав мені. Обсяги фальшивок досягли 20 тисяч гривень. З такими темпами ми скоро цими бумажками будемо зарплату отримувати. Якщо Слава не хоче, то я можу допомогти Денису. Я хочу. Я допоможу. А для вас, Вікторія, є окрема справа. Небезпечна, серйозна, заплутана. Її будуть розглядати на семінарі поліцейських детективів. Куди ти і поїдеш? А Демченко і Коваленко сьогодні прибирають у мене в кабінеті. Що? За що? Чим більше ви будете зайняті, тим ціліші у нас будуть унітази. Північний район. Місце збуту фальшивих купюр. Камери нікого не зафіксували, і свідків у нас немає. Так нам тоді треба пустити. Не заважати мені працювати. Слухай, подобається тобі чи ні? Ні. Але я все одно буду з тобою працювати. Добре. Познайомлю тебе з підозрюваним. Давай. Тільки поли я не мию. Ладно, тоді ти складаєш документацію і тиждень називаєш мене майстром Юзефа. Що? Що? Цю рибку Петровичу міністр подарив. Та що ти стоїш, хапай, якщо не хочеш замість неї в акваріумі плавати? Так тримай! Живо. А я вже думав, треба буде іскусственне дихання робити. Значить так, зараз треба купити такий самий акваріум, поки Петрович в міністерстві. Ага. І з хлопа збирати. А це варіант. Як кажуть, зранку випив. І день свободний. Іди до мене, лялечка. А ну? Ще полканчику. Іграшку хочеш? Ну давай вже, тільки пляшку лиши. Ох, знала б, що я пережив, сама б просила пляшку на двох роздавити. Бач цю бабульку? От воно і реалізовує фальшиві п'ятисотки. А її внучок і друкує. Я прослідкую за нею. Ні, я не певний, що ти впораєшся. Вона на вигляд мила бабулька, але підозрюється в трьох вбивствах. Ще й фальшиві гроші. Давай, краще, я сам прослідкую, а ти підготуєш документи по арешту її внука. Я оперативник. Я маю шукати інформацію і виконувати найнебезпечніші завдання. Буде якась інфа, наберу. Ой, курочка, боже мій, як дитя. По чому малина? 15. Молодий чоловіче, ви хрещений? Я поліцейський.
Я перепрошую, але в цій скрині знайдена фальшива купюра. А ця бабуся реалізовує фальшиві гроші. Та тьфу тобі на спину. Я знайшла ці гроші. То й подумала, що Бог дав, Бог взяв. Зараз розберемось. Ці гроші справжні. Ага. Ну, ви ж розумієте, що рано чи пізно поліція заарештує вашого онука. Ви що? Моєму онучку 3 роки. Його вже посадити хочуть? Боже, як добре, що знайшли такий же. Давай. Заходь. Та ти заходь. Заходь. Та ти заходь. Та заходь, я кажу. Давай, ти є вже заходь. А що це бряснуло? Та то Демченко кружку свою розбив. Думали, заодно і ваш мусор забрати і викинути. А ви вже прийшли, так? Да? Ні, я ще не прийшов. Це ти з фотообоями общаєшся. Ага. Зустріч перенесли. А вам що в словах прибирати в кабінеті, непонятно. Так ми це й почали прибирати з акваріума. А там просто так грязно, що рибка не плавала, а ходила. Занесли в магазин, щоб там його почистили. Ладно, Жевжики, працюйте. Ти чого? Може, вам водички чистої набрати? Зранку набрав. Це ж не кефір, щоб спортився. А давайте я вам з кофейні. От такого чайка принесу. Ага. І ще раз клацнете, по рукам дам. Що, карасі, просікли, що в мене ПР є? Щось, наче рибою повонює. А це ж пуер. Пуер. Риби має попахувати. А ви чого ждете? Давайте, давайте. Ну, нашу алкоголь від собаки ховати. О, Слава, а тебе що, звільнили нарешті? Денис, гнидо. От так. Розвів мене як лоха. Ну, це не важко. Слухай, раз ти прийшов, накапай мені пісяшку. Треба покарати цього козла негиленого. Дай мені допінг, і я буду бігати як Марадона по твоїм ділам. Фух, мене аж притрушує. Славунчику? А це що таке? На завдання йду? Страшно, трошки. Краще я тобі чай з ромашки заварю. От ти сам винен, що довів її до такого стану. Якби підбухував раніше, вона б зараз так не шокірувалась. Слухай, іди подивись, де вона пляшку сховала. Все, досить. Давай, після справи, поки я тобі випивку шукатиму, Денис уже всю справу розкриє. Ні, давай зараз. Бляха, я тепер розумію, чого собаки сцять на коврик. У них не так багато методів впливу на людей. А мій акваріум що там, пензликом чистять? Скільки ця процедура триває? О, хтось написав. Почистили. Все готове. Заберу. І сміття викину заодно. Я куплю новий акваріум, я рибку, а ти тут останній. Ой, такий чай смачний. Можна ще? Хорошу понемножку. Давай, шуруй до себе в кабінет, там і доп'єш. Так. Да, курочка. Алло, Ден? Я знайшов справжніх фальшивомонетників. Це продавець кіоск подрукує. Серйозно? Так, так, без мене нічого не роби. Ти де? Я скину вже локацію. Давай.
Щастить же цим дилетантам. Учись, як треба розводити людей. На карті позначені місця, де були помічені фальшиві гроші. Mm-hmm. Тому треба шукати... Місце, де немає меток. Ти ж не смітиш, де єси. А де фальшиві гроші? Ану, дай понюхаю. Десь я чув цей запах. Запах порошку, як з хімчистки. Твоя мама куди здає шмотки? Біля дому. Ну, це тільки пункт прийому. Треба знайти адресу, де чистять одяг, я зрозумів. Котляревського, 13. Поїхали. Слава, ну ти курочка, а не черепах. Перебирай лапами. Зараз Денис вертиться. Щось велике починається з перемоги над страхом. Пропоную разом йти до перемоги. Ну все, курочка, тобі капець. Абонент потрапив на затягнути. Зателефонуйте, будь ласка, пізніше. Аркадій Петрович, а можна ваш чайник позичить, бо наш поламався чуть-чуть. Дуже сильно. Аркадій Петрович, що з вами? Вам погано? Погано, не те слово. Йова! Дякую, Коваленко, це те слово. Подивись, там ще швидка не приїхала. Мала б уже будь. Ага. От. Пішли, обшукаємо будівлю. А ордер ти потім їм смс-кою скинеш? То тільки твій капітан Америка куди хоч спокійно може зайти. А тебе за таке Петрович на удочку намотає. Третім будеш? Панове, з ким можна поговорити на рахунок роботи? Панове, ти на роботу хочеш влаштуватись чи на танець запрошуєш? Ну давай, проведем тобі співбесіду. Мужики, ставте 4 стопки, я теж буду. Я не п'ю. О, мені за нього стидно. Слава, мені через роботу прийшлось якось кружку спирта випити і очі назад вставить. А ти стопку потягнуть боїся. То собеседування не состоїться? Ну хіба що трошечки. О. А він мені подобається. Понимаєш? Угу. Я з неї і так, і сяк. На ніяк. Ну. Моє внимання. Співбесіду ти пройшов. Поздравляю. Я? Давайте ще з білого мужика. Кришиш собі, правильно? Випити ще вспімо. Ти що робиш, Дондон? Зайди з ними в хімчистку. Ходім, покажемо тобі всю кухню. Давайте, мужики. З цього курочки вже бульйон не звариш. Надія тільки на вас. Обережно. Я нормально. Да, все нормально. Все, сержант Рибенко на посту. Петровичу погано, певно, щось не те випив. Треба терміново госпіталізувати. Чудо, якщо ми з того світу витягнемо. Знав би, чим би він отруївся. Алло, це Самойлов. У мене важкий пацієнт. Готуйте реанімацію. Рибаль, рибаль! Рибою він отравився. Аркадій Петрович! Пробачте нас, це ми зварили вашу рибу і пили той чай. Я не хочу помирати, доктор, мене двоє дітей, ще чистий лад не бачу, поможіть. Ну нарешті. Щоб вас раки покусали. Чого так довго не зізнавались, а?
Дякую. З мене рибалка. З цими піньками тільки так і треба. То унітаз розвалять, то рибку мені зварять. Та вони її місто можуть спалити. Бувай. А якби я не повернувся раніше і не побачив рибку в чайнику? Форму дають, носиш тряпки туди-сюди. Туди заходити не можна. Спитай, що там, алкаш? Сам алкаш. Ах так? Питай! А що там, мужики, за дверима? Бог його знає. Мішки там носять. І ще? Щось буде там. Може, там Дід Мороз живе? А там туалет. Куди мені треба? І мені. Слухай, а почекай нас тут. Бульйон, якщо ти зараз не підеш зі мною в ті двері, я твоїй мамі розкажу, скільки ти випив. Що за секретні двері без охорони? Ого, вони ще й відкриті. Дивись в оба, курочка. Опля, що й треба було довести. Що це? Набирай Петровича. Чуєш? Алло. Курочка, ти мені тільки попатися, тобі дзюб на одне місце натягнути, поняв? Та я розкрив справу, ти утирок. Самолюб ти кончений. Думаєш, ти крутий, це я крутий, поняв? Де ти? В твоєї мамки. Слава, обережно! Зараза! Курочка, план Б! Довбаний курочка. Важкий день сьогодні видався. На семінарах не краще. Ніби переказ програми з першого курсу. А це я вирішив тобі підсолодити твій день. Ну, тобі вдалося. Навіть не знаю, що сказати. Можна, просто дякую. Так, дякую. Мені треба підготуватися. Ти будеш зі мною? Ну, так. Ну, якщо ти поділися. Я ніколи на табуретку лізти боюся тут. Політ. Політ. Ну що? Когось жде повишення. Тільки не вас, опариші, а сержанта Рибенка. Підвищую до лейтенанта за вислугу років. А вас жде дежурство на вахті і уборка кабінетів. А ще кажуть, гроші не пахнуть. Ось так. Дай народ! Бабло! З неба! Точніше, з парапету! Дякую за розкриту справу. Це було великолепно. Бачиш, а ти ще не хотів курочку брати. А він хоп-хоп і все зробив. Осталось тільки все красиво оформити і передавати діло в суд. Займись цим. Слава, виражаю благодарність. Кай, Петрович, душа. Бачу, нормально тебе по голові пришмандолили. Ти давай, Слава, іди додому, іди, відпочинь. Давай. Денис! Я подумала, я готова. Може, на світанку, щоб пофоткатися? Ну, добре.
Ну що ти тут? У хундрі? Попустило? Вона на мене навіть увагу не звернула. Дивно. На твій перегар я ще з вулиці звернув увагу. Ладно, не розкисай. Може, їй не дуже подобається під шариком в кошику літати. Мабуть, в научну бібліотеку геть ніхто не ходить, якщо тебе бухого із собакою пустили. Ну от бачиш, скільки книжок на цю тему є? А ти не вірив. Ми обов'язково щось знайдемо з тобою. Але мамці не кажи, що ти пив зі мною. Не хочу, щоб вона на мене злилась. Хоча тебе за те, що пив з собакою, теж не похвалить. Може, Віка дійсно злякалась? Ну, я думав, що вона захоче якось перебороти свій страх, чи... Ну, вона крішна. Ну, не то, що, а прям... Твої красномовності немає меж. Як ти зараз мене зеленого нагадуєш? Ти ж таке дурне, вперте. Ніби ти зараз не впертий. Ну, не був би впертим, то вже б лапи склеїв. А так не розкисаю, і ти не розкисай. Придумаємо, як тобі завоювати твою принцесу. А я поверну тебе в тіло. Обіцяю. Чесно. Ну, тільки руки забери, а то як гоміки. Ну, через таких, як ти, батьки бояться синів на людях цілувати.